продовжуємо наш випуск наступними новинами. Проект співпраці телеканалу «Твій Плюс» та Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова не лише продовжується, а й виходить на новий рівень. У рамках проєкту ліцеїсти перших та других курсів не лише навчаються журналістській справі у професіоналів, а й створюють нові сучасні передачі та програми. Як проходить навчання та чому навчилися майбутні майстри пера – дивіться за мить. Ці молоді хлопці та дівчата не за віком талановиті. Цьому переконався весь творчий колектив телеканалу «Твій Плюс». Активні, розумні та ініціативні. А головне, вони дійсно прагнуть оволодіти навичками журналістики. Основам журналістської майстерності ліцеїстів вже рік навчає заслужений журналіст України, генеральний директор телеканалу «Твій Плюс» Лариса Кравченко. Щоб підготувати висококваліфікованого спеціаліста, недостатньо тільки засвоєння великого обсягу знань. Необхідні вміння творчого і гнучкого їх використання. Академічний ліцей імені Олега Мішукова – це особливий навчальний заклад, де застосовується, я думаю, усе найкраще, що є на педагогічній ниві. Тому дуже органічно, якщо говорити телевізійною термінологією, вмонтувався і наш з ними проєкт. Адже за рік роботи учні перших і других курсів опанували не лише перші навички журналістської майстерності, комп'ютерної графіки, а вже відзняли власні програми, мають власні проекти, вони беруть участь у зйомках і для телепрограми «Новини» та багатьох інших. Тому, я думаю, у нас попереду ще таке багате і дуже творче майбутнє. Навчальна програма розроблена таким чином, щоб ліцеїсти змогли оволодіти навичками журналістики та отримати свій шлях у професію. За цей рік було зроблено дійсно багато, адже тісно пов'язано теорію з практичними навиками. Я вважаю, що «Твій Плюс» – це майстри свого діла. Коли дитині ліцеїсту комфортно навчатися, комфортно жити, комфортно йти на заняття – це все. І для цього ми створили цей проєкт. 16-річна Єлизавета мріяла стати журналістом ще з дитинства. Беручи до рук дитячий мікрофон, вона уявляла себе диктором на телебаченні. А ось Ганна зізнається, на парах поринула в справжнє журналістське життя. Для себе відкрила дуже багато нового. Цей проєкт розкрив мене як особистість та дав дуже добрий старт для розвитку подальшої кар'єри журналіста. Мені було дуже цікаво працювати з такими професіоналами, які знають свою справу. Це насправді дуже така важка праця, треба думати, писати, виражати свої думки. І це було достатньо цікаво. І це дало поштовх, і я думаю, що я буду продовжувати займатися цією професією. Вихованці Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова зізнаються, від теленавчання отримали лише позитивні емоції та корисну інформацію. Адже мали змогу спілкуватися особисто із відомими людьми міста та області. Під час зйомок ток-шоу, написань сюжетів та телепрограм майбутні журналісти під пильним керівництвом Лариси Кравченко не лише виконували всі завдання, а й переконалися на правильності вибору своєї професії. На підсумковому занятті всі учні дійшли одного висновку – вони будуть справжніми тележурналістами.